да, і сірі. Другий син це приходить. Перший вже прийшов. Слава Богу, всі живі, здорові. Слава Богу, все позаді. Вже все пройшли. Спартак і піски, і опитне, і все було. Слава Богу, все, слава Богу, більше не можу балакати. Я пишаюся татом. Він пішов, нікому нічого не сказав, доброволець. Там навіть фільм про нього знімали. Ну, там про його батальйон добровольців. Ми з мамою купили котика і хочемо його порадувати котиком. Первый раз я сюда пришел в 7.15, потому что действительно сегодня приезжают герои нашего 90-го батальона, те ребята, которые прошли от войны, и ну, мы не можем, как житомиряне, не встретить наших героев. Через сети, через Facebook Ирина Коцюба, это тот действительно такой генератор всего, что происходит вокруг 95-й бригады, не только 95-й бригады, поэтому Facebook, сети. Так не було. Тренувати покоління, правильно. Слава Україні! Героям слава! Класно, я вдома, все, моя війна закінчилась. Но если будут обижать Украину, я поеду назад. Наш батальон выполнял задачи по охране и обороне Донецкого аэропорта. Со своей боевой задачей он справился. Сейчас вот закончилось время нашей службы. Вот. И наши житомиряне приехали в родной город к себе домой. Видите, их встречают семьи, дети. Работали и в Тоненьком, Писках, в Опытном, в Водяном. Зимой и осенью охраняли терминалы. Так що бойовий батальйон. Дуже приємно, що нас зустрічають в нашому рідному місті, тому що підтримка рідних, близьких і знайомих, і ще взагалі жителів. Тобто це дуже приємно, коли повертаєшся додому і тебе чекають. Ти знаєш, на що тебе чекають. Рік дуже емоціональний був у кожного із нас, тому що і там залишилися наші близькі товариші, яких вже, на жаль, додому вони не повернуться. Я би хотів, щоб в кругу сім'ї, коли зберуться наші житомирські військовослужащі, щоб вони третім тостом вспомнили тих, хто не вернувся, чиї сім'ї не можуть розділити ту радість, яку розділяють сьогодні одні. Тому що ми обов'язані їх пам'ятати. Слава героям! Ну, что такое? Это я. Опа!